Доброго ранку. Нарешті вже можна не залишатися вдома. Я не знаю, як ви, а я дуже скучила за роботою. І я скучила за живим спілкуванням, за філіжанкою кави у колі друзів. Тому що ніякі зум-конференції, вони не замінять і обіймів, і поглядів, і тепла, які ми здобуваємо, коли спілкуємося офлайн. Що стосується тренувань по кравмага і ММА, то багато що забулося. Тренування повинні бути регулярними, відбуватись зі спаринг-партнерами, для того, щоб відбувався постійний розвиток. У зв'язку з цим нам довелося трохи відкотити назад, тобто повернутися знову до тих тем, які ми до цього вже розглядали, проходили, вивчали. Ну, це така справа. Жити треба, життя. Від нас це не залежить. В екстремальних ситуаціях я дуже зібрана людина. Професія режисера передбачає прораховувати ситуацію на багато кроків наперед. Але якщо нічого неможливо зробити, як ситуації з карантином, я віддаю перевагу розслабитись і отримати задоволення. Провела карантин з мамою і дітьми і шуткую, що скучила за спілкуванням з тими, хто старший 14 і молодший 75 років. Під час карантину я не проходила ніякі курси, ніякі тренінги, тому що я їх не проходжу взагалі. Але я вдосконалила навички водія. Машин було небагато, громадського транспорту не було, і я наїздила певний досвід. Також я передивилася фільми і серіали, на які раніше в мене не було часу. І ви знаєте, що на деякі не слід витрачати час взагалі. Прикро, що творчі проекти під час карантину, вони всі були на стопі, але в мене є надія, що все відродиться і все буде як раніше. І була змога переосмислити багато чого і на все подивитися по-іншому. І так, ітоги карантину. Отже, підсумки карантину. По-перше, замість дозованого харчування з їдальні, необмежене харчування вдома і боротьба з холодильником. В підсумку маю плюс 4 кілограми. Як наслідок, нові кросівки для бігу вулицями. По максимуму займалась тим, на що зазвичай не вистачало часу. Спортом, змінила систему харчування, схудла на 10 кілограмів, зайнялася своєю зовнішністю. І все в домашніх умовах. Мені здається, мудра жінка будь-яку ситуацію може повернути собі на користь. Звичайно ж, вихід дається не дуже легко. Потрібно повертатись у форму, потрібно знову входити у тренувальний режим, готуватись до майбутніх стартів, майбутніх змагань. Але це все можливо, це все реально. А от щодо виходу з карантину, для працівників культури поки досить туманні перспективи. Тому ми зустрічаємось з колегами, обговорюємо грандіозні плани на наступний сезон. Я думаю, Палац культури «Молодіжний» ще не раз здивує миколаївців своїми великими проєктами. Зустрічаємось, акумулюємо ідею, заряджаємося позитивом, чого і вам бажаю. А головне – це чітке розуміння того, що людина – господар природи рівно настільки, наскільки природа нам це дозволяє. Якийсь мікроскопічний вірус, невидимий людському оку, здатний поставити на коліна всю нашу людську цивілізацію. Коли весь світ перед тобою, ти мрієш, що будеш подорожувати, що ти будеш літати, що ти будеш відпочивати, і ти не бачиш того, що поряд з тобою. І попереду літо, яке буде в Україні. І, мабуть, і осінь буде в Україні. І хочеться подивитися Україну, саме наші місця. Виїжджати кудись, що коло дому. Так звані уікенди вихідного дня. Я бажаю всім гарного літа, я бажаю всім подорожей Україною, я бажаю всім здоров'я.